ребро людей у Вишневому. Ті вийшли боронити від забудови територію, що за всіма документами парк. Місцеві навіть висадили тут сотні дерев, однак будівельна компанія чхати хотіла на рішення міськради, суду та простих людей. Насадження вирубані, натомість ударними темпами продовжують рости бетонні джунглі. Цієї ночі у людей урвався терпець. Вони пішли у наступ. Ми вас слухали двох хвилин і поняли, що ви стоїте. Гвалт і галас, численні багаті, ламані парканів – це мешканці столичного міста-супутника Вишневого вийшли з протестом проти забудовника, який на цій ділянці незаконно зводить близько десятка багатоповерхівок. Місцевим протистоять охоронці будмайданчика і так звані тітушки. Чисельна перевага протестувальників, їх близько півтисячі. У бік мітингарів регулярно пускають їдкий газ. Час від часу чути автоматні і пістолетні постріли. Поліція стримує обурених людей від рукопашної з тітушками. Ви начальник... Подождіть, я зараз не буду. На місці в куті чола працює і начальник районного управління поліції. Від протистояння кулаками обидві сторони поліціянтам ледь вдається втримати. А от усі загорожі будмайданчика, зведеного на місці вирубаного парку, мітингарі ламають і тут же спалюють. Від поліції вимагають затримати охоронців забудови, які відкрито погрожують автоматами і пістолетами. І нарікають на потурання правоохоронців бандитам. Я визвала поліцію. А то, що у вас запланірований акт? Ні, пожалуйста. Да, должен был Артем Глинский, депутат, подавать... Его не было, этого обращения. Понимаете, в чем дело? Сегодня не было? Если бы оно было... Вам би вовремя, вас би вже охороняли. Місцевий депутат запевняє, звернень до влади різних рівнів було вже вдосталь, але вони як мертвому кадило. Рішення суду забудовникам не виконується, тому що вони далі собі будуються, захоплюють земельну ділянку, ведуть себе вальяжно. Вони це хто конкретно? Це представники забудовника. Конкретно? Так. Конкретно ТОВ «Євро-2000», забудовник «Будінвестконтакт». Як підтвердження, дві зведені всупереч закону коробки багатоповерхівок. Тим часом ситуація загострюється. Прибуває дедалі більше поліції. Місцеві дедалі активніше ламають і палять паркани. Ця акція протесту не перша. Щоразу вони стають запеклішими і... В прямому і переносному смислі гарячішими. Втім, місцеві мешканці запевняють, ні місцева влада, ні прокуратура на дії забудовника по-справжньому ніяк не реагує. З настанням темряви народне незадоволення ще більше розгоряється разом з численними багаттями. І принаймні деякі вимоги мітингарів поліція під скандування виконує. Зрештою, як щойно ви бачили, поліцейські таки вивели з десяток так званих тітушок на вимоги протестувальників з території незаконної забудови. З місцевої влади і від керівництва забудовників на місце конфлікту так ніхто і не з'явився. Дуже багато кривди чиниться. Заувальовується все. Мер поїхав десь на якісь відпочинки, відпустку, тоді, коли нам треба дійсно його поміч. Але все більше активістів уже не вірять у поміч мера чи судові відписки. І переконані, законні рішення втілити в життя, на жаль, допоможуть тільки подібні акції справедливості.